Що? Щось пішло не так. А точно, ну то другий раз. От я через той кажеш, якщо другий раз, то вже як стабільність, то вже можна сказати, що постійний глядач. О, дякую, хто підписується, мені дуже приємно, і можете підписуватися ще більше. Я бачу там люди, які не підписані. Окей, це Мура в ефірі. Привіт, привіт. Я вчора так питала, як звати. Ти так і нічого не написав? Чого? Я по телефону говорив, не бачив. Нічого. Нічого. Так, то що? Давайте. Хто придумав? Про що будемо говорити? Міша 33 надвірна. Понятненько. Щось багато останнім часом людей. Надвірна, надвірна, надвірна. Оточують мене люди з надвірної. Так що зрозуміло. От я тебе питала, чого фан-аккаунт? І ти не сказав, чого. Ну, типу, в принципі, кажу, це круто, бо я бачу, що пішло. Мені би так пішло. А то цих 9 тисяч ніяк не можу добити 10. Бо ви не хочете 17 людей у тих, хто там підписався. Ну, все рівно сьогодні активність більша, і дивлюсь, що ви вже налайкали 4 тисячі. Хоча не просила взагалі ні разу. Привіт, Ярослав, привіт. Бачила, підписався. Дякую, що підписався. Уже 4, та? Та я кажу, що так швиденько. І ще би так мені в інстаграмі відоси полайкали, особливо останні. Я кажу, збереження вам не важко, мені приємно і мені дуже допомагає. Нормас. Та, нормас, взагалі. От коли не просиш, я прошу за друге, а воно якось нема того. Але нічого. Я надіюся, що буде. Що ще декілька днів. Ще, ну, декілька днів це мало, я думаю. 2-3. І буду уже тих 10 тисяч, щоб я заспокоїлась і вам кожного разу це не казала, вас не нервувала. А що за відео? Та от це кинула сьогодні, щось там зняла. Привіт. Знаєш що, Сергій, привіт. Я то бачила, на кого ти підписаний і до кого ти заходиш у трансляцію. Там до одної тої дівчини, що я казала, що. Так що ти мене проміняв, я так розумію. Ілона дуже неперевершене ім'я. Дякую. А, то я подивлюсь. Дивись, можеш навіть уже. То якої каже? Ні, тут я не скажу. Я потім хіба скажу. Там така є, що полу роздіти сидить, але то, напевно, багато таких, що ти не знаєш. Привіт, мала. Що як справи? Справи нормально, а ще буде краще справи, коли ви підпишетесь. Оцих 19 людей, які сидять і дивляться. Коли підпишетесь, от тоді буде мені ще більше приємно. Підписуємось на красуню, даримо подарки, тапаємо по екрану, ділимось ефір, любуємось красою. Так що давайте, давайте. Я підписався недавно, от я знаю. Я бачила от іменно цей текст, і я тепер згадала, що ти підписався. Це круто. Круто, круто. Дякую. Я підписаний, я знаю. У нас взаємна підписка, так що все нормально. Я пам'ятаю людей. У мене пам'ять зорова дуже, дуже, дуже класна. Я колись в школі, чи коли вже потім поступила, вірші. Прочитаю вірш. У мене таке враження, що просто знаєте, сфотографую його, могла закрити очі і, типу, як читати. Я пам'ятала, як там все. Серйозно запам'ятовувалось мені. Ну, типу, це крутяк. Як я вже казала десь вчора чи коли. Що з одної сторони, типу, пам'ять, взагалі пам'ять, бо в мене крім зорової така нормальна, ну навіть не те, що нормальна, а дуже хороша. Пам'ять це класно. А з іншої сторони, це дуже погано. Бо деякі моменти, які ти хочеш забути, ти їх пам'ятаєш і по кругу прокручуєш в голові. Тому вже наїхали на мене. Та ні, я пам'ятаю. Розкажеш мені вірш при зустрічі?
Звичайно. Ті не знаю, який. Щось розкажу. До речі, я колись вірші писала. Десь. Дуже давно. Дуже давно. І то прям були такі якісь смішні. Жі по-російськи. Уявіть собі. Я в шоці з себе. Так що я деколи задумуюся над тим, щоб почати знову щось писати. І мені